Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини тижня і сьогодні про таке. Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав зустрівся із молоддю у Зарваниці. В Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Тернопільські абітурієнти розповіли кореспондентам новин про особливості онлайн-реєстрації. 46-річний британець Марк Еллісон, який подорожує світом, щоб допомогти онкохворим, приїхав до Тернополя. У Марійському духовному центрі, що у Зарваниці, триває загальноукраїнська проща. Під час неї відбулася зустріч глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава із молоддю. Зараз на місці події перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун, яка є із нами на зв'язку. Богдана, що зараз відбувається навколо тебе? Зараз ми у прощі більше 10 тисяч людей. Зараз перерва, вже закінчилася зустріч нашого патріарха Святослава з молоддю. Зараз люди відпочивають і чекають на вечірню, яка відбудеться біля парафіяльної церкви. О 20-й річками опівночі молитимуться за загиблими воїнами АТО, потім розпочнеться освячення води. Нагадаю, що тут за правопорядком стежуть 200 поліціянтів і патрульних. Також є оперативний штаб, куди можна, ну, а тут поруч біля мене чергує машина швидкої, бригада швидкої допомоги, з вами медики. Випадків серйозних не було, лише одного прочанина госпіталізували з підозрою на апендицит. Зараз тут сонячно, дощ вже завершився. Зазначу, із нами на зв'язку була наша кореспондентка Богдана Сарабун, яка зараз перебуває у Зарваниці, де триває загальноукраїнська проща. Під час неї, нагадаю, відбулася зустріч глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава із молоддю. Як це було далі у матеріалі? Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, ми тако їдучи до вас, побачили справжнє чудо. Буквально 2 кілометри звідти ідуть страшні проливні дощі. Коли ми вийшли з авто для того, щоб приготуватися до зустрічі з вами, наші гості говорили мені: «Блаженніші, не переживайте, у Зарваниці буде світити сонце». Я думаю, що тим сонцем, яке світить, є найпершою ви, наші дорогі молоді прочани. Ваша усмішка, ваша віра відкрила небо. Бачите, і Господь Бог нас тепло сьогодні обіймає своїм сонячним промінням. Я хочу дуже всіх вас привітати і дуже подякувати усім вам, щоб ви не настрашилися ані дощу, ані бурі, ані шквалу, але взяли на себе оцей великий подвиг і прийшли сьогодні для того, щоб ми могли разом побачитися, разом зустрітися найперше з Христом, який Він є посеред нас, а відтак припасти до стіп нашої Небесної Матері, Богородиці, яка в своєму чудотворному образі є тут завжди готова нас усіх слухати і приймати. Я хочу подякувати усім тим, що йшли пішки. А ну підніміть руку, хто йшов пішки? Вау! Оплески, дякую вам!
Зазначу, на загальноукраїнську прощу приїхали паломники з Польщі, Канади, а також з Львівської, Івано-Франківської, Київської і Вінницької областей. Вони вирушили з Тернополя вчора о 9 годині ранку. Дорогою зупинились на перепочинок у Микуленцях, там помолились у храмі Пресвятої Трійці. Потім заночували у Струсові, ще одна зупинка відбулась у селі Золотники. Тут сповідали учасників прощі. Як паломники вирушали в дорогу – у сюжеті Богдана Буденчука. Паломники о 8:30 збираються поблизу архікатедрального собору непорочного зашаття Пресвятої Богородиці у Тернополі. Формуються у групи по 30-60 прочан. Наталія Галенцьо прибула на прошу з Канади. Тима разом із родичами. Я вже 20 років живу в Канаді, і час від часу приїжджаю додому, прилітаю. Ну і кожного разу мені не виходило. Цього разу з родиною ми вирішили зробити це паломництво. Цю прощу ми присвячуємо вінчанням моїй племінниці, вона 2 серпня вінчається. 14-річний Володимир Ястремський зі Львова бере участь у прощі до Зарваниці перший раз. Мене цьося одна, вона третій рік вже йде, а я перший рік, ну, з досвіду знаю, її довіряю, йду з нею, ніби вона йде вже третій раз, я йду тільки перший. Ну, моя сестра ходила, я йду тільки перший раз, ну, думаю, все буде добре. Дорога, надіюсь, буде дуже легка, на світле небо, досить ясна погода. Прочани о 15-й годині доходять до Микуленець, йдуть центральною вулицею міста. Прочани пройшли 18 кілометрів. Зараз знаходяться у Микуленцях у храмі Пресвятої Трійці, де буде відбуватись зупинка. Наталія Бабусюк разом із сім'єю приїхала з Києва. Важко, але в тому є таке, знаєте, якесь, напевне, духовне піднесення. От воно стимулює просто. Людина розраховує на кінець, що тебе там чекає впереді. Хочеться відчути, віддати ту пожертву, яку собі намірив. За сім'ю, за державу, за родину. Адам Басі Розгани навчається в Тернопільському виші. Я перебував у будинку. Я побачив, як люди ходять групами. Тож я подумав, що вони просто ходять містом. Але спілкуючись з кількома із них, я зрозумів, що вони прямують у Зарваницю. І це святе місце. Я йду, щоб його побачити. Ми йдемо 2 дні. Але люди йдуть по тижню часу з Хмельницька, вони йдуть вже, фактично, вони вже мають десь бути в Зарваниці, вони вийшли ще в понеділок, Хмельниця, Подільська. Люди йдуть насправді довше набагато, ніж ми. Буде дуже багато єпископів, синоду єпископів нашої церкви, але найтаким престижнішим для нас це буде глава нашої церкви, блаженний Святослав Шевчук, також багато гостей і кардинали з-за кордону. Зарваниця набирає статусу такої пізнаваності в світі, тому що вона входить до невеликої кількості відпустових міст Європи. Тобто про Зарваницю знають, про її чуда знають. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. Організовані прощі до Зарваницького духовного центру відбуваються з 1989 року. Щорічно на початку липня проводиться всеукраїнська і молодіжна прощі, на яку збираються прочани з усіх областей України, а також за кордоном. Протягом року відбуваються і професійні прощі, які започатковані з 2002 року. Про це нам розповів керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Марійський духовний центр – це одна із найбільших подільських святинь Української греко-католицької церкви. Першу дерев'яну капличку на місці, де зараз центр, збудували у 1240 році, а, власне, Марійський духовний центр розпочали зводити у 1996 році і відкрили у 2000-му. 12 липня в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Триватиме вона до 20 липня. Якщо треба складати іспити чи проходити співбесіду, прийом заяв триватиме до 26 липня. Про особливості цьогорічної вступної кампанії дізнавався наш кореспондент Тарас Бурак. Це Діана Галіяш. Цьогоріч хоче вступити до медичного університету. Вирішила скористатися особистим електронним кабінетом, щоб подати документи до вишу онлайн сьогодні. Вирішили подати заявку сьогодні, але, на жаль, сьогодні перший день подачі заявок і сайт цілий день не працював, отже мені не вдалося
війти в власний кабінет. Буду пробувати в подальшому і надіюсь вже через 3 дні, що зможу подати заявку. Вікторія Калита та Назар Савчук вирішили занести документи до вишу. Я закінчила в Черкаську медичну академію і я на 2-й курс поступаю на лікаря, то мені тільки в паперовій формі треба подавати заявку. Я, звісно, зночі вже тут сиділа, щоб бути першою, все вийшло швиденько, все хорошо. Я не проходив ЗНО, оскільки я закінчив коледж, я можу поступати як молодший спеціаліст на 2-й курс зразу. І документи подаються тільки в паперовій формі. Під час вступної кампанії 2018 абітурієнти зможуть подати до 7 заяв, не більше, ніж на 4 спеціальності. Цього року виші прийматимуть сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років зі всіх предметів, крім іноземної мови, результати якої тільки за 2018. Також начальник обласного управління освіти Ольги Хома каже, попри електронну реєстрацію, вступники повинні подати документи у паперовому вигляді до навчального закладу, у якому будуть навчатися. Хто впевнений у тому, що він хоче навчатися у цьому навчальному закладі, він може і ті документи, які він подав в електронному варіанті, може приносити у вищий навчальний заклад у паперовому вигляді. Адже зрозуміло, що ці документи обов'язково потрібно буде подати по завершенні власне вступної кампанії. Буде визначений час, термін, як діти мають вступники подати свої паперові документи. Разом з тим, хто планує, навіть якщо він на державну форму не проходить і буде навчатися на платній формі навчання, він може вже сьогодні подавати паперові документи. Разом з тим хочу зазначити, якщо вступник приніс паперові документи, вищий навчальний заклад впевнений 100%, що цей абітурієнт таки буде навчатися у їхньому навчальному закладі. Адже ми бачимо випадки, коли діти не вступають, проходячи в той чи інший вищий навчальний заклад, на державну форму навчання, не йдуть туди вчитися, а вибирають інший вищий навчальний заклад. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Зарубинецький спиртзавод, що у Збаразькому районі, скидає відходи виробництва на поля Новиківської сільської ради і забруднює річку Гніздечна. Про це нам повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. Наша знімальна група побувала у 2 селах Збаразького району, де протікає ця річка, а також поспілкувалась із головою Новиківської сільської ради. Це поле села Новики, яке орендує підприємство «Тернопільська виробнича будівельна група». Сюди Зарубинецький спиртозавод вивозить відходи виробництва. 8,3 гектара площі вкрито товстим шаром засохлої барди. Подекуди вона завтовшки 20 сантиметрів. Сільський голова розповідає, що Зарубинецький спиртозавод вивозить сюди відходи без будь-яких погоджень. Ніяких дозвільних дозволів на виходи забруднюючих речовин не було укладено. Оскільки дані земельні ділянки, частки паї, на які потрапляють відходи виробництва Зубинського спиртового заводу, обробляє товариство з меж відповідальності «Мрія Фармінг Поліса», то мною було написано клопотання на адресу керівництва тої компанії сільськогосподарської. Відповідно, вони звернулися з листом на голову Тернопільської обласної державної адміністрації, голову Збаразької районної державної адміністрації, начальнику державної екологічної інспекції області Ференц, прокурор Тернопільської області, старшому раднику юстиції першу, начальнику головного управління національної поліції Богомолу, ну, відповідно, копія державного підприємства Зубинського спиртового заводу. Що, зокрема, жителі села Новики і от сільський голова неодноразово зверталися зі скаргами на незавказані незаконні дії Зарубинського спиртового заводу про те, що проводять викид відходів виробництва. Відповідно, була створена комісія при голові Збаразької районної державної адміністрації, виїжджали на місце викиду цих відходів, про що було складено відповідне акт обстеження даної території. Але от, наскільки ви маєте змогу бачити, випадки викидів відходів виробництва і продовжується і по даний час. Житель села Опрілівці Михайло Шиманський розповідає, що через викиди спиртозаводу зникла риба у річці Гніздечній. Такі окараші лежать на берегу, мертві. Від чого воно? От тут вода тече і туди попадає. А в нас то взагалі риби нема. Там воду щебули, прорвало, все пішло сюди, смердить. Це Зарубинецький спиртозавод. Заступник директора Ігор Голяс пояснив, що підприємство вивозить відходи лише відповідно до укладених угод.
То є заключення, певні висновки, зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Місце скупчення відходів виробництва спиртозаводу обстежили фахівці Державної екологічної інспекції. На місці події дійсно ми побачили, що на горі, на певній земельній ділянці, повністю налита земельна ділянка десь об'ємом приблизно 10 гектарів, вона залита цими відходами. І вона має такий уклін, що ці всі відходи, в принципі, з дощом мають можливість потрапляти у річку Гнізна. Через то взяли проби води в річки Гнізна до місця можливого скиду і після місця можливого скиду для того, щоб підтвердити або заперечити факт попадання туди тої борди. По землі так само взяли зразки землі для того, щоб сказати, чи земля забруднена, чи не забруднена відносно з фоновими концентраціями. Якщо будуть такі порушення, будемо направляти матеріали до органів поліції. Керівник обласної держекоінспекції Едуард Ферент каже, висновки досліджень нададуть упродовж 2 тижнів. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. 12 липня у Чорткові встановили національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський зафіксував 237 осіб на подвір'ї Катедрального собору з іменами Петро, Павло, Павлина, Павліна і Петрулина. Найменшому учаснику – 1 місяць, найстаршому – Павло Цапаку – 84 роки. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. На подвір'ї Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла в Чорткові для встановлення рекорду збираються учасники. Вони мають пройти реєстрацію, показати документ, що підтверджує ім'я. Дякуємо, вітаємо, здаємо вам пам'ятку, не розходьтеся, зараз співати молитву, Боже великий людей. Дякую вам. Звати Петро. Думаю, що якраз це популярне ім'я тепер, і чим раз тим більше буде. Ми хочемо прославити наше місто і встановивши цей рекорд. Сьогодні день міста, річниця у нас 496 років. Брати Петро і Павло сьогодні на свої дні народження завітали на рекорд разом з мамою. Їм 10 років. Мене звати Петро, я вирішив долучитися до рекорду. Бо Божій волі Бог нам дав, що іменно в цей день, на день міста на Петра і Павла, родились наші синочки. І ми вдячні Богу, що дав нам такий подарунок, 2 хлопчики. І просто іншого імені ми вже не могли придумати. Біля собору святих апостолів Петра і Павла підраховують учасників для рекорду з іменами Петро, Павло, Павліна, Петрунеля, Павлина. Ми через декілька хвилин будемо знати, що дійсно встановлений цей рекорд. Найстаршому учаснику встановлення рекорду Павлу Цапику – 84 роки. Моє ім'я означає, що я, кажуть, по імені відношу до тих апостолів Павла і Петра. І все життя молився, молюся і буду молитися за себе, за своїх дітей, за внуків. На цій локації було зареєстровано 142 Петра, було зареєстровано 90 Павлів. Також дві Петрунелі і одна Павліна. Також було зареєстровано 2 Петрунелі і 1 Павліна. Тобто загальна кількість учасників по реєстрації – 237. Результат живого перерахунку, який здійснено, практично підтвердив цю цифру. У мене на лічильнику 228 осіб. Для того, щоб встановити перший в Україні рекорд з іменами Петро і Павло на одній локації, потрібна була цифра 100. Отож, рекорд України встановлено! Усі учасники після встановлення рекорду виконали пісню «Боже, великий єдиний». Богдан Боденчук, Юрій Багрій. Новини.
46-річний британець Марк Елісон подорожує країнами світу, щоб допомогти онкохворим, які лікуються у хоспісі Святого Бенедикта у Великій Британії. Свою подорож під назвою «Навколо світу» чоловік розпочав у 2007 році із Британії і поділив її на 9 етапів. Дорога із Белграду до Києва – п'ятий етап благодійного маршруту Марка. 13 липня, у свій день народження, Марк Елісон прибіг у Тернопіль. Спілкувалася з ним Богдана Сарабун. Благодійну подорож з Сербії до України Марк Елісон розпочав 7 червня цього року. Із Белграда до Тернополя він подолав 850 кілометрів. Ідея прийшла, коли моя матір захворіла на рак, і її помістили у хоспіс. І тоді прийшла ідея допомагати закладам, які піклуються про онкохворих. Я пройшов Сполучені Штати, Австралію і тепер у Європі. Мандрує Марк разом з Чаппі. Це пристрій, розроблений для арктичних подорожей. Спеціально для чоловіка його переробили. Чаппі обладнаний сонячною батареєю для зарядки мобільних пристроїв. У ньому Марк возить речі і спить. Важить така спецмашина 140 кілограмів. Щодня з таким багажем Марк Елісон долає більше 40 кілометрів. До подорожі я готувався у тренажерному залі, робив силові вправи. Це й допомогло мені тягнути такий важкий чаппі. У Марка Елісона є власний блог, у якому він описує кожен день свого маршруту. За допомогою сайту чоловік збирає гроші онкохворим. Тут можна переглянути, хто і скільки коштів перерахував. Також можна відкрити мапу і побачити, де саме перебуває Марк. Люди стежать за мною у моєму блозі rungeorgieran.com. Там вони перераховують на електронну адресу хоспісу Святого Бенедикта кошти. На цьому п'ятому етапі подорожі я назбирав 35 тисяч фунтів. Подорож Марка розпочинається зранку і завершується о 7 годині вечора. Під час перерви мандрівник спілкується з місцевими жителями. Люди реагують винятково позитивно, особливо в Україні. Вони зупиняються, машини зупиняються по дорозі. Вони роблять зі мною селфі і всіляко допомагають. Марк Елісон показує фото дружини. Розповідає, 12 липня було 4 роки, як вони одружилися. Чоловік каже, вона чекатиме його у Києві. Закінчиться п'ята частина маршруту у Києві. Шостим етапом стане дорога до міста Астана в Казахстані. Останній етап запланований на 2026 рік. У загальному Марк Елісон хоче побувати у 20 країнах світу на 4 континентах. Це 32 тисячі кілометрів. За 5 пройдених етапів Марку вдалося зібрати 305 тисяч фунтів. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Такими подіями був насичений цей тиждень. Також слідкувати за новинами в області ви можете на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Я ж прощаюся із вами і бажаю затишних вихідних. Побачимось.